Сутички з поліцією та арешти у центрі Лондона. Кілька сотень молодих людей вийшли на протест під резиденцією прем'єр-міністра на Даунінг-стріт 10. Що викликало акцію та чи матиме вона продовження, розкаже Світлана Чернецька із Лондона. Бориса Джонсона зустрічають у його офіційній резиденції на Даунінг-стріт 10. Він справжній переможець дочасних виборів, адже його консервативна партія завоювала найбільше місць у парламенті. Втім, буквально за годину під стінами офісу прем'єра картина зовсім інша. Не мій прем'єр-міністр, скандують кілька сотень протестувальників. Більшість із них – члени антифашистської організації «Повстань проти расизму». Молоді люди пройшлися маршем від Трафальгарської площі. Вони не вдоволені результатами виборів. Мені огидно, що консерватори знову отримали владу. Розчарування, смуток – ось що я відчуваю. Не можу повірити, що наступні 5 років триватиме режим жорсткої економії і ще більшого розподілу між бідними та багатими. Саме тому я тут. Це мій перший протест у житті. Дуже швидко акція переросла у сутички із поліцією. Протестувальники намагалися прорвати блокаду правоохоронців. В результаті 2 людей арештували за порушення громадського порядку та спробу нападу на поліцейського. Втім, широкі маси цей протест не привабив, адже британці не мають сумнівів. Вибори відбулися прозоро та демократично, тому приймають результат, навіть якщо голосували за інші партії. Принаймні, закінчилася невизначеність. Я думаю, що для кожного, незалежно від позиції за Брекзіт чи проти нього, принаймні стало ясно, справа зрушиться з мертвої точки. Я, приміром, хотів не такого результату виборів, але головне, ми розуміємо, що буде далі. Ці дочасні вибори дійсно поставили жирну крапку у питанні виходу країни з ЄС. Адже кожен голос за консервативну партію – це вибір за те, щоб покінчити з Брекзитом. І прем'єр обіцяє розібратися з цим уже в перші 2 місяці роботи нового уряду. Я щиро закликаю людей по обидва боки щодо цього питання після цих 3,5 років припинити дебати та перейти до зцілення. Тому що я вірю, це не найважливіше питання, адже чув голосно та чітко у багатьох куточках нашої країни, що більшість людей хоче зосередити нашу увагу на системі охорони здоров'я. Сам Борис Джонсон сьогодні на північному сході країни, в окрузі, який останні 84 роки голосував за лейбористів. А тепер вперше підтримав консерваторів. І головною причиною такої історичної зміни став саме Брекзит. Багато британців називають ці дочасні вибори другим референдумом щодо виходу з ЄС. Адже питання Брекзиту затьмарило усі інші проблеми в країні. Тепер у Бориса Джонсона повний карт-бланш від британського народу покінчити з Брекзитом. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер».